Сонце луг поцілувало, все довкола жовтим стало. Дуже сонечко пригріло, жовта фарба побіліла. Літній вітерець повіяв, білий килимок розвіяв. Що це, малятка? Так, це кульбабка, молодці. А якого кольору кульбабки? Жовтого. А якої форми? Круглої, так, молодці. А де вони ростуть? На лужку та на галявині. Молодці. А на що схожі кульбабки? На сонечко.